Євген Гаркавий нещодавно повернувся зі сходу. Травму отримав, захищаючи шахту Бутовка, що на Донеччині. А нині проходить реабілітацію в медичному центрі Нових Санжар. Ну, у мене була легка контузія і сильний ушиб коліна був. Головний боль, взагалі, пройшли більш-менш. Ну, коліна ще немного болить. Медичний центр «Нові Санжари» – єдиний в Україні заклад Національної гвардії. Тому обладнання, яке допоможе поставити на ноги поранених, радіють. Лише протягом цього року тут побувало до 500 учасників АТО. Сьогодні знаметна подія. Ми отримали певне, дуже штучне спеціалізоване обладнання, яке допомагає сьогодні відновити стан здоров'я наших вояків, які прийшли з війни, і спрямування цього фонду якраз іде допомога НАТО Україні. Вартість сучасного реабілітаційного обладнання – 65 тисяч євро. Це частина тої допомоги, яку ми значно наростили з часу, скажімо, неправомірного захоплення Росією Криму. Хочу запевнити, що НАТО планує і надалі допомагати і ще нарощувати свою підтримку, що буде проголошено на наступному саміті у Варшаві. Ми вже надали підтримку чималій кількості військовослужбовців Міноборони. Минулого тижня ми вручали сертифікати військовослужбовцям, які проходили професійне навчання теж за наші кошти. Вадим Свириденко – ветеран АТО. Отримав поранення під Дебальцевим. Коли воїна вивозили з оточення, бронетранспортер підірвався на міні. Три доби ледь живий Вадим лежав просто небо. На вулиці було мінус 20. Єдиний з усіх він вижив, але відморозив і втратив всі 4 кінцівки. Протези за державні кошти виробили в Києві. Реабілітацію проходив в різних країнах світу. Це потрібно робити, якщо на сьогоднішній день країна в важкому стані, насправді. І те, що я пройшов, мені дійсно допомогло те, що я пройшов реабілітацію в Америці. Те, що нам зараз допомагають, це дуже великий крок для хлопців, які потрапили в важкий стан. Тому що на сьогоднішній день, скажімо, протезування в Україні є, реабілітація, але не в такому стані, як потрібно її надавати. Сучасне устаткування дасть змогу ефективно проводити процедуру з відновлення рухливості та функціонування суглобів після операцій та травм. З 2015 року в Полтавській області діє загальна Полтавська обласна програма по психологічній медичній реабілітації військовослужбовців. І цей проєкт саме імплементується в загальну обласну програму, тому що він є дуже якісною і фаховою категорією, яка не мала можливості Полтавській області такого спеціального обладнання. Ми побачили сьогодні при відкритті цього центру, що воно має суто точечне призначення. Новосанжарський центр такого профілю – єдиний заклад в Україні, що має сучасне реабілітаційне обладнання.